вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко, сурдоперекладач Надія Коцовська. У цьому випуску дивіться про таке. Десять тонн сміття вивезли на несанкціоноване сміттєзвалище в Тернополі. Таке порушення з початку тижня інспектори фіксують вчетверте. У Тернополі на вулиці Ярослава Стецька почали вкладати асфальт на дорогу і бруківку на тротуари. Коли завершать ремонт? Їжу, воду, засоби гігієни та одяг. Загалом 3 тонни допомоги везуть тернопільські волонтери українським бійцям на схід. Майже 10 тонн будівельного сміття вивіз водій вантажівки КАМАЗ на несанкціоноване сміттєзвалище поблизу Миколинецького кладовища у Тернополі. Це зафіксували представники обласного управління Держекоінспекції. Як це було, бачила Любов Гадомська. Це звалище побутових відходів поблизу Миколинецького кладовища. Екоінспектор Микола Глущенко складає акт на водія вантажівки, який привіз будівельне сміття. Побачив, що водій розпочав видаляти будівельні відходи у недозволеному місці на об'їзній дорозі міста Тернополя на території Гаївської громади Тернопільського району. Розпочав складати протокол, водій спочатку відмовився надавати документи, представити. Приїхав власник і надав документи. Держекоінспектори викликали поліцейських. Поки що ми встановлюємо обставини справи, дізналися, хто саме, анкетні дані осіб, ну і розбираємось. Водій автівки, який назвався Євгеном, спілкуватися з нами відмовився. Я нічого не буду там вам розказувати, показувати нічого. Ні. Ну, а на що я би вам то розказував? Я що, на допит? Микола Глущенко розповів, водія оштрафували на 340 гривень. Винесена постанова про накладення адміністративного правопорушення на суму 340 гривень, врахувавши те, що він усунув порушення при складанні протоколу і винесенні постанови. За словами держекоінспекторки Тетяни Вовчук, за цей місяць це вже четвертий випадок вивезення побутового та будівельного сміття на стихійні звалища. Людей оштрафували на 2000 гривень. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 13 липня працівники обласної Держекоінспекції склали 2 протоколи за вивезення сміття на вулиці Миколинецькій поблизу кладовища. Тоді 2 чоловіків оштрафували на 400 гривень кожного. За словами екоінспекторки Тетяни Вовчук, один із них намагався втекти. До нього екоінспектори застосували зброю. На цих кадрах ви бачите, як це було. Не від'їдете. Поліція виступає. Дайте від'їду, стану питання. Я дам там застрягнути. Де є застрягнути? Ти кажу, бо стріляти буду. Ну, люди, не їду. Куди їдеш на людину? Я нікуди не їду. Ти на мене не їдеш. Я кажу, від'їду, бо там. А я кажу, стоїш. Загалом, за словами Тетяни Вовчук, від початку року держекоінспектори області склали 32 протоколи за незаконне вивезення сміття і виписали штрафів на суму понад 15 тисяч гривень. 82-річну жінку з задимленої квартири на вулиці Симоненка в Тернополі сьогодні винесли рятувальники. Вона була при свідомості, але надихалася диму і не могла йти сама, розповіла речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. На цих кадрах з оперативної зйомки рятувальників ви бачите, як це відбувалося. Ірина Крупа каже, повідомлення про те, що з вікна на 6-му поверсі багатоповерхівки йде дим, надійшло о 12:05. На місце виїхали 8 рятувальників, а також медики. За словами Ірини Крупи, пенсіонерка готувала їжу, вона пригоріла і квартира задимілася. За допомогою дискоріза відчинили двері та потрапили у приміщення. Причиною сильного задимлення стало підгорання їжі на плиті. В квартирі виявили жінку похилого віку. За допомогою медичних нож транспортували її до авто швидкої допомоги. У диспетчерській службі станції швидкої допомоги інформацію про стан жінки і куди її госпіталізували нам не надали.
Тернопільщина не належить до областей із критичним поширенням COVID-19. Про це сьогодні повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Втім, за його словами, кількість досліджень методом імуноферментного аналізу недостатня, щоб оцінити рівень колективного імунітету жителів області. Обстежувалися люди, які підлягають обстеженню в зв'язку з професійними ризиками, а також люди за власним бажанням. Для оцінки стану колективного імунітету необхідно проводити дослідження з визначенням контингентів дослідження або когорт, які на загал відповідають структурі населення області. Думаю, що такі дослідження обов'язково будуть проведені до кінця літа. Я думаю, що вони будуть частиною певних досліджень в межах України з тим, щоб підготуватися до ймовірної другої в поточному році осінньо-зимової хвилі підйому захворюваності на ковід. Володимир Паничев каже, за добу методом імуноферментного аналізу в області протестували 67 осіб. Він дає змогу визначити, чи має людина імунітет до COVID-19. Спочатку пандемії зробили 1679 таких досліджень. Загалом антитіла класу М, які вказують на гострий перебіг хвороби, виявили у 19 осіб. Антитіла класу G, які свідчать про те, що ці люди вже перехворіли на коронавірус і мають імунітет, виявили у 39 осіб. За добу коронавірус підтвердили у 16 жителів області, розповів Володимир Паничев. За його словами, 6 випадків у Бережанському районі, по 3 в Чортківському районі і Тернополі, і по одному у Тернопільському, Збаразькому, Гусятинському та Підволочиському районах. У Бережанах 4 нових випадки пов'язані зі спалахом на цегельному заводі, каже Володимир Паничев. Нагадаю, 13 липня цей завод частково призупинив роботу, бо у 10 працівників підтвердили коронавірус. Вчора COVID-19 підтвердили також у 8 членів сімей працівників заводу. Загалом зараз є 22 випадки коронавірусу, пов'язаних зі спалахом на підприємстві, каже Володимир Паничев. Загалом, спочатку спостереження на Тернопільщині, COVID-19 лабораторно підтвердили у 2292 осіб. З них 1447 людей вже одужали, зокрема за добу 15 осіб, розповів Володимир Паничев. Померли через ускладнення 34 людини. У закладах охорони здоров'я Тернопільщини відновлять медичні огляди і роботу лікарсько-консультативних комісій. Натомість роботу розважальних закладів, кафе, ресторанів і закладів культури після 23-ї до 7-ї години ранку заборонили. Про це повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Ігор Дем'янчук. За його словами, таке рішення прийняли сьогодні на засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Заборона, каже Ігор Дем'янчук, не стосується кінотеатрів і закладів харчування, які надають послугу доставки чи замовлення їжі на виніс. У Тернополі на вулиці Ярослава Стецька вкладають асфальт на дорогу і бруківку на тротуари. Загалом мають відремонтувати 360 метрів дороги. На це з бюджету Тернопільської громади виділили 2,5 мільйона гривень, розповів начальник відділу технічного нагляду міськради Олег Вітик. За його словами, цю ділянку дороги не ремонтували 35 років. Більше про це дивіться. Асфальт на вулиці Ярослава Стецька вкладають з 10-ї години. Працюють 2 бригади, розповідає майстер Анатолій Вітик. За його словами, сьогодні заасфальтують 200 метрів дороги від вулиці Шпитальної до Стрімкої. Це 1000 квадратних метрів асфальтобетону. Сьогодні запланували вкладання асфальтобетону, теж десь 250 тонн. Почали вже вкладання бруківки, готового тротуару вже є десь 1100 квадратів, засипано щебенем і положили десь 100 квадратів вже бруківки. За словами виконроба Віктора Стемковського, відремонтувати вулицю Ярослава Стецька до 1 серпня не встигнуть. Асфальт мав би бути скоріше поставлений, але погодні умови нам не дозволить цього зробити. Наразі зараз погодні умови дозволяють. Я думаю, що сьогодні ми поставили нижній шар. Ну, а як буде можливість, друга ділянка буде закінчена, верхній шар на всій ділянці. Зараз тут є 6 чоловік біля асфальтоукладчика, плюс оператори, 2 каткісти. Катки 2 і заправка водою машини. Ну, в принципі, то все, що повинно бути. Під час ремонту ділянка дороги від вулиці Шпитальної до Стрімкої перекрита. Її можна об'їхати сусідніми вулицями. Завершити ремонт планують до 28 серпня, каже Анатолій Вітик.
Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, ремонтувати ділянку дороги на вулиці Ярослава Стецька розпочали 27 травня. Допомогу військовим на схід України везуть тернопільські волонтери. Це їжа, вода, засоби гігієни, одяг, матеріали для облаштування бліндажів і ліки. Речі везуть представники Тернопільського осередку українського козацтва, обласної спілки ветеранів Афганістану і представники благодійного фонду «Пам'ять і любов», розповів наказний отаман Тернопільського краєвого КОША Володимир Мусейко. За його словами, всього понад 3 тонни допомоги зібрали її за тиждень. Ми з молодіжним нашим козацтвом Тернопіля вчора пакували такі ящики. Ми в ящик положили тушонку, варення, закрутки різноманітні, чай, печення, цукерки, кава і обов'язково малюнок, щоб наші діти передають туди. Це з Бурщівки Ланівецького району. Воїнам від Сташу Кулену. Допомагаємо, саме перше, це транспортом. Так само я особисто їду за кермом повністю по всіх позиціях. Закупили капусту, вирішили, що салат свіжої капусти він набагато цінніший, ніж сквашений влітком. Так само тушонки закупили і інші продукти харчування. Зараз в баржі ще маємо теж загрузити більше 20 ящиків ще тушонки. Веземо і одежу, веземо сорочки такі для сім'їка, бо там же ж є люди теж, які втратили домівки. Тут є дитячі речі, свідри вон хлопцям. Для дітей отакі от гарне взуття, щоб той вдягання. І для бліндажів, для веземо мішки і пленку, щоб вбити бліндажі, щоб не було сирості. Член правління обласної спілки ветеранів Афганістану Сергій Ліпянін каже, везуть також речі, які бійцям передали їхні рідні. Ми вже особисто батьки передають, бачите, Дмитро Гайковиця, наш товариш, яким ми з ним вже багато років співпрацюємо. Недавно призвався Валентин в тему, призвався тільки, я доїхав до його батьками, до мені друзі, оце от особисто там йому речі. От бачите, от прізвище написано. От що сумка потратить, особисто я буду це передавати. От вентилятори ми там маємо передати хлопцям, і телевізори теж не забуваємо. От мусять щось дивитися. Ми маємо заїхати в Коростишів. От там забрати. Вони дають завжди такі, як то кажуть, смаколики, булочки солодкі, там хліб, мука, цукор. Їжу, яку волонтери везуть військовим, освятив козацький капелан Петро Кучер. Ну що, хлопці, носимо? Давайте з тих того холодильника давай спочатку. А капуста що? Я надію, що це. Так, давайте, хлопці, водичку загрузимо туди. Допомогу везуть на Донеччину та Луганщину. Туди приїхати планують завтра, каже голова обласної організації спілки ветеранів Афганістану Сергій Лісовий. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. По дорозі також забирають допомогу від благодійників з Кременця та Рівного, розповів Сергій Лісовий. За його словами, представники обласної спілки ветеранів Афганістану та благодійного фонду «Пам'ять і любов» цього року везуть допомогу вдев'яте. 20 комплектів для шкільних портфелів принесли до Тернопільського благодійного фонду «Карітас» за 2 дні. Це ручки, зошити, фарби та інші канцтовари, розповіла співорганізаторка акції «Шкільний портфелик» Аліна Муц. За її словами, це 23-я така акція Тернопільського «Карітасу». Як вона відбувається і хто до неї долучився – дивіться. Перша волонтерка, яка долучилася до акції «Шкільний портфелик» – тернополянка Вікторія Ханас. Жінка каже, речі, які принесла, збирала протягом року. Зібрали кілька рюкзачків, зошити, альбоми для малювання, пенали, ручки, олівці, фарби, обкладинки для зошитів, кольоровий папір. І вже за правило 4-й рік наша сім'я вирішила взяти собі, долучатися до акції «Шкільний портфелик». Ми знаємо, як складно підготувати шкільне приладдя потребуючим сім'ям. А особливо цього року, коли люди залишилися, багато хто залишився взагалі без роботи, без зарплати. І цьому році, мабуть, один з найскладніших років для
От саме, щоб зібрати діток до школи. За словами співорганізаторки акції «Шкільний портфелик» Аліни Муц, до 27 серпня планують зібрати 200 таких комплектів і вручити їх дітям з багатодітних і малозабезпечених сімей, дітям учасників російсько-української війни, а також тим, чиї батьки залишилися без роботи через епідемію коронавірусу. Всі наші працівники Карітасу задіяні в ньому, і директори, і кожен працівник. Ми маємо листи прохання і розносимо нашим благодійникам. Це є постійні благодійники Карітасу, це є навіть особисті знайомі друзі, за яких заохочуємо долучитися. Списки тих, кому цьогоріч віддадуть шкільні портфелі, вже сформували, розповідає Аліна Муц. Учасниками акції є наші підопічні Карітасу, це дітки проєктів «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю», а також проєкту «Допомога дітям на відстані». Швидше всього, що це будуть розділені дітки на групи в зв'язку з карантином, тобто це буде тривати акція протягом дня на відповідні години, відповідні групи дітей. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Аліни Муц, акцію «Шкільний портфелик» у Тернополі організовують з 1997 року. Минулого року зібрали 250 портфелів, каже Аліна Муц. «Карітас» – це благодійний фонд, який організовує проєкти для дітей та молоді, для самотніх пенсіонерів області, а також безхатченків. У Тернополі «Карітас» заснували в грудні 1994 року. Зараз у фонді працює 28 людей, розповіла Аліна Муц. На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 20:30, а вже за мить в прямому ефірі «Тема дня». Не перемикайте.